На плацу діючі та колишні військові, рідні та близькі загиблих бійців 79-ї бригади. Серед присутніх матір Дмитра Петухова, який загинув, обороняючи Донецький аеропорт у 2015 році. Хлопцю було 22. Він був дуже веселий. Він був дуже веселим, дуже, не знаю, мені важко розповідати. Навколо пам'ятника викарбовані імена загиблих під час війни на сході країни бійців 79-ї бригади. Наша бригада втратила за 5 років війни 67 військовослужбовців, але це з тими військовослужбовцями, я вважаю, які з нами воювали і були прикомандировані з інших підрозділів. Бо ми не розділяємо тих на тих. У нас є ті військовослужбовці, які до нас прибули і воювали опліч з нами, тому це вони наші. Бійці 79-ї бригади одним із перших прийняли бій на сході країни. З 15-го були в Мар'їнці. З 15-го року були в Мар'їнці, Маріуполі, в Авдіївці був. В 17-му році остання в мене була ротація. Потім отримав трішки поранення, лежав, лікували мене лікарі. Зараз поки що відпочиваю. До частини прийшли бійці інших десантних бригад. Сам проходив службу 25-ї бригади, але в мене дуже багато знайомих. Також є, на жаль, хлопці, котрі загинули з 79-ї бригади. Є земляки, є ті, хто я знав. Я сьогодні тут знаходжусь для того, щоб почтити їх пам'ять, вшанувати їх пам'ять, віддати. Для цього ми прийшли і зібралися тут сьогодні, 2 серпня, на базі 79-ї бригади. Гостям також показали бойову техніку та зброю, яку використовують бійці бригади під час виконання бойових завдань. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.